Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Вільний Маріуполь. Місто святкує п'яту річницю визволення від проросійських бойовиків. Як проходять урочистості та хто з посадовців сьогодні з містянами? Розірвані автівки. У столиці сталася масштабна аварія. 4 людини загинули. Що відомо про причини ДТП? На виліт у Молдові уряд демократичної партії пішов у відставку, її лідери тікають з країни, що означає це кінець кризи двовладдя. Четверо людей загинули внаслідок смертельного ДТП у столиці. Близько 8 ранку водій автомобіля «Шевроле» виїхав на смугу зустрічного руху. Там лоб у лоб зіткнувся зі «Шкодою». «Шевроле» не витримало удару, машину буквально пошматувало на частини. Троє пасажирів та ймовірний винуватець ДТП загинули на місці. Ще одну жінку, пасажирку «Шевроле», вдалося врятувати. Зараз вона в лікарні. Госпіталізовано також водія «Шкоди». Чому водій виїхав на зустрічну смугу, зараз з'ясовують правоохоронці. Зараз правоохоронці з'ясовують всі причини, обставини та механізм цієї автоприходи. І зараз також вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження. Зараз слідчі поки що не дають нам, скажімо так, інформацію щодо причин. І знову обстріли на Донбасі. Ворог 8 разів порушував режим тиші. Постріли чутно в Авдіївці, Новотроїцькому та інших містах. Стріляють і на підступах до Маріуполя. А в центрі міста сьогодні військовий парад. Там відзначають п'яту річницю з дня визволення від окупантів. Як це було? В матеріалі наших кореспондентів. Ось так 5 років тому починалося звільнення окупованого Маріуполя. Бій у центрі міста з бойовиками розв'язали бійці Азова, тоді ще батальйону. Сьогодні, у роковини повернення в місто українського прапора, тут свято. Це свято волі, свободи, любові до України, врешті-решті. А ви кожен рік ходите на... Так, так, ми волонтери. Ходимо, допомагаємо, чим можемо нашій армії. От, дуже велика віра в армію і в Господа Бога. Ми освободили цей город для того, щоб в дані минути, последующі роки, мирні жителі жили спокійно, радувались, то, що їхній город залишився на їхній стороні в составі України. Місцеві патріоти згадують ті темні часи і розповідають, як чекали на закінчення цього жаху. Що тут робилося, то був жах. І ми визволення чекали кожного дня. Ні, не кожного дня, кожної неділі. Бо ходили чутки, що все визволяють у п'ятницю. Чекаємо п'ятниці. Нічого. Ні, знов чутки з вівторка у п'ятницю. І на кінець засяяв наш прапор. Слава Богу, що це здійснилося, що повиганяли цю всю гидоту. Ну а в центрі міста, на радість місцевій малечі, навіть пригнали бойову техніку. Тільки тут не зроблені навіси, їх спеціально для параду зняли, зняти решетки кумулятивні. А так, повністю бойовий. У цей день багато згадували про минуле і ще більше говорили про майбутнє. Як звільнити наразі окуповані землі. Україна повинна зосередитися, потрібно зайнятися економікою, підняти соціальні стандарти, тоді люди будуть вірити, що Україна – це та річ, за яку варто боротися і віддавати все, в першу чергу. Треба підняти науку, тому що тільки наука дає можливість військово-промисловому комплексу бути там на рівні світових стандартів. Піднявши це, зосередившись, створивши нову професійну армію, ми будемо мати вже варіанти в руках, як вирішувати це питання. З такими козирями ми зможемо, можливо, вирішити і дипломатичним шляхом, тому що тоді Росія буде розуміти, що ціна за продовження цієї війни занадто дорога для неї. А менше ніж за 20 кілометрів від фронтового і водночас мирного міста триває війна. Руслан Смещук, Геннадій Бібденко, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Уже вдруге за свою президентську каденцію Володимир Зеленський на Донбасі. Сьогодні він разом із міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим на першому плані під час робочої поїздки в Маріуполь. Питання безпеки та економіки регіону детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Це новий центр розмінування в Маріуполі. Він вкрай необхідний для Приазов'я, яке нашпиговане небезпечним пекельним залізячем. Ми з вами розуміємо, що зараз у нас війна, і ми всі бажаємо, щоб ця війна закінчилась. Але ми розуміємо, що на вас дуже серйозна функція, тому що після закінчення війни, коли ми обов'язково повернемо наші території, обов'язково повернемо території в состав нашої України, вони наші, у нас країна єдина. Я розумію, що на вас буде дуже серйозна відповідальність, тому що наша війна з приводу розмінування буде продовжуватись тисячі гектарів, які чекають на вас. Ми всі хочемо міра, ми хочемо, щоб жити в качественному окружаючій середі, і тому центр розмінування, як інструмент обеспечения качества жизни мира будет. Война закончится, уйдут эти границы, уйдут минные поля, и у наших МЧСников должно быть много работы, к сожалению, и мы к этому сейчас готовы. Повернути українцям в Донецьку Україну, а тим, хто опинився зараз на вимушеній еміграції, повернути їх додому. Я вірю, що прийде день, коли це прекрасне свято, от день звільнення Маріуполя, він піде в минуле, бо буде значно важливіший день, бо буде значно більший день, бо буде день не звільнення Маріуполя, а буде дата звільнення українського Донбасу. Президенту показали спецобладнання центру та навіть продемонстрували імітацію розмінування. Глава держави насамперед прокоментував тему мінських перемовин. Днями в білоруській столиці має відбутися наступна зустріч з питань миру. Надеюсь, что мы будем двигаться. Мне кажется, что у нас уже есть продвижение. Пока публично говорить о том, что мы уже сделали что-то. Давайте что-то сделаем, увидим результат. Глава держави відвідав також металургійний комбінат імені Ілліча. Провів з обласною адміністрацією робочу нараду з питання відновлення дорожньої інфраструктури. Зокрема, будівництва траси Запоріжжя-Маріуполь. Наостанок президент відвідав акваторію Маріупольського порту, де проводиться спільне навчання ДСНС, Нацгвардії та прикордонників. Ліквідують навчальні міни. Потім знешкоджують терористів на морі і демонструють висадку морських спецпризначенців. Моделірували різні ситуації, нарушення або розмінування. І ви сьогодні бачили, що прекрасно показалися наші спеціалісти. Ось так і має бути. Наші хлопці готові, воєнні спеціалісти, пограничники, ДСНС, Національна гвардія. І у політиків є воля. Це вже другий візит президента у фронтовий регіон. До цього він відвідав північ Луганської області. Юрій Петров, подробиці, телеканал «Інтер». Приклад деокупованого Маріуполя може стати уроком для всього Донбасу. Про це написав спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Уолкер у Твіттері. Політик відзначив, що мир на Донбасі настане тоді, коли російські сили підуть звідти. Як це сталося в Маріуполі, який визволили 5 років тому? Чи захиститься імпортна броня? У Харкові виник скандал навколо виробництва легких БТР-4. Військове представництво категорично не дає дозволу конструкторському бюро імені Морозова на виробництво БТРів із так званої фінської броні. Військові кажуть, це брухт, який не захистить екіпаж. Поки точаться суперечки, горять контракти, продовжать мої колеги. На полігоні легкоброньований БТР-4. Остання розробка КБ «Морозова». Легкий та маневровий, а за потужністю як важкий танк. У 2016-му Міноборони замовило 45 таких машин. Однак термін спливає, а готові лише 5 БТРів. В «Укроборонпромі» пояснюють, не встигають через брак корпусів. Лозівський ковальсько-механічний завод виготовляє лише 1,5 корпуса на місяць, бо ж вітчизняну сталь треба додатково загартовувати, а це час. Графіки поставки предусматривають. То, что ну, ежемесячно возникает, скажем так, дефицит в 3, в 5, в 7 корпусов. У конструкторському бюро знайшли вихід. Закупили імпортну, так звану натовську, фінську броню. Та нарізати і пускати у виробництво вже закуплену сталь не дозволяє військове представництво Міноборони. Його начальник тут же на полігоні пояснює, чому. Це не є броньою. Это, ну, высокоалегированная сталь для изготовления сейфов, машин бронированных для инкассации и так далее и тому подобное. Полковник Плющаков переконаний, виготовити корпуси під силу вітчизняному Лозівському заводу. Лишень замовлення до нього надійшли надто пізно. Натовську ж броню під час випробувань легко пробили кулями. Вот, пожалуйста, фотографія.
Да, так называемой натовской брони. Это зона ЗТВ, так называемая. Термического влияния зона. Вот здесь вот все простреляно. Викликало підозру у представників Міноборони і те, що промаркували імпортну броню вже у Харкові. А хімічний аналіз виявив шкідливі домішки. Ми б і цю розрішили. Вопросів немає. Може, вона і має право життя. Але привезли мусор. Плюс зробили тут аналіз вредних домішок. Це сера і фосфор. 30-40 раз превышає. Представники конструкторського бюро тут же демонструють міцність імпортної сталі. Прострілюють бронебійними кулями. Попадання в зону бронєвої плити, но сквозних пробітій или отколов, сколов металу з противоположной внутренней стороны відсутствують. Військові Міноборони називають такі простріли некоректними. Мовляв, стріляли не так і не туди. Проблеми починаються, коли його варять два листа в місті. От є таке поняття, як зона термовліяння, де йде інтенсивний відпуск металу, тобто падіння його твердості. Якщо в нього стріляти, де сварні з'єднання, ну, це от гарантоване процентів на 80 поражень. Вже зрозуміло, контракт на поставку БТРів до кінця червня не виконають. Що робити далі, вирішуватиме комісія. Наразі ж військові підписали низку спільних рішень. Згідно з одним із них, закордонний виробник має підтвердити, що ця броня саме для бойових машин, і продемонструвати виготовлені з неї БТРи. Анастасія Іванова, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер, Харківська область. Перезавантаження української армії, Національний корпус, Свобода та Правий сектор, які об'єдналися для участі в парламентських виборах, анонсували низку законопроєктів з реформування сектора оборони. Розглянути їх планують одразу після виборів. Що хочуть змінити, розкажуть мої колеги. Повний аудит оборонного сектора – пріоритетне завдання об'єднання націоналістичних сил у парламенті 9-го скликання. У поліцилі вважають, цей крок допоможе перезапустити українську армію. Крім того, дасть змогу покарати причетних до розкрадання оборонки чиновників. Перше – це аудит не Укроборонпрому, а всієї оборонної сфери, в першу чергу самої армії. Ми повинні оцінити стан армії, навіть вік насправді армії. Стан надлишкового майна, надзвичайно багато чого. Зараз, поки не зроблений аудит, немає жодної стратегії розвитку українських збройних сил. Його просто елементарно не існує. В об'єднанні заявили, мають напрацювання з питання закінчення бойових дій на Сході, виключно на умовах української сторони. Українське суспільство турбує війна, тобто кожен хоче миру, але ми розуміємо, що це має бути мир на українських умовах. Відповідно, ціла низка законопроєктів і ініціатив в нас вже готова, щоб якнайшвидше завершити війну. У новоствореному об'єднанні також пропонують реформувати українську армію, точніше її організаційну складову. Це закон про армію територіальної оборони. Ту армію по фінському зразку, по швейцарському зразку і так далі, яка дасть можливість кадровій українській армії мати потужний резерв в разі найгірших ситуацій. Третє питання – це питання соціального забезпечення військовослужбовців. Його, за словами націоналістів, необхідно негайно покращувати. Нарікають в об'єднанні на пасивність міжнародних партнерів. Через це не виключають, що Україні все-таки доведеться боротися зі своїми проблемами самотужки. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці – телеканал Інтер. Небезпечне загострення ситуації на Близькому Сході. В Ормузькій протоці атаковані танкери різних держав. Американський флот стягує туди свої сили. Вашингтон звинувачує в атаках Тегеран. Докладніше дивіться далі. Ормузька протока – вузька смужка води між берегами Ірану і Саудівської Аравії. Головна нафтова артерія планети і на сьогодні її головна гаряча точка. Через раптове загострення ситуації Близький Схід опинився на порозі повномасштабної війни. Відразу два танкери були майже одночасно атаковані в протоці. Один під норвезьким прапором, другий під панамським, але належить японській судноплавній компанії. За попередніми даними, обидва кораблі були торпедовано та зазнали значних ушкоджень. Екіпажі обох танкерів врятовано. Вашингтон, один із головних споживачів арабської нафти, звинуватив в атаці Іран. Є відеозаписи, на яких іранські військові нібито встановлюють магнітні міни на борт одного з танкерів. Крім того, за словами представників Пентагону, іранські військові перед атакою намагалися збити американський безпілотник, який стежить за ситуацією в акваторії протоки.
Напади на комерційне судноплавство неприпустимі. І, як сказав держсекретар Помпео на своєму брифінгу у Вашингтоні, Сполучені Штати вважають, що Іран несе відповідальність за ці атаки. Жодна терористична група в цьому районі не має достатніх ресурсів чи навичок, щоб діяти на такому рівні складності. Після виходу США з ядерної угоди і відновлення санкцій економіка Тегерана затріщала по швах. Керівництво Ісламської Республіки ще наприкінці квітня виступило з грізною заявою про блокування Ормузької протоки. У загостренні обстановки Іран звинувачує США. Уряд США останні два роки діяв проти всіх міжнародних законів і структур, використовуючи свій економічний, фінансовий та військовий потенціал і проводячи агресивну політику. Він становить серйозну загрозу регіональній і міжнародній стабільності. На своє виправдання Тегеран каже, що саме його військові прийшли на допомогу екіпажам атакованих кораблів. Експерти ж заявляють, що рятувальники з'явились занадто швидко. Ця практика теж відома в тоталітарних державах. І, звісно, спочатку когось збити, вбити, застрілити, а потім дати йому допомогу з тим, щоб показати миру, які хороші, допомагаємо жертвам самих себе. Наразі є кілька версій, як саме відбувся напад. Торпеда, магнітна міна або атака авіації. Екіпаж судна японської судноплавної компанії стверджує, що його корабель було атаковано з повітря. Екіпаж сказав нам, начебто щось підлетіло до судна і вибухнуло, а потім вони виявили пробоїну. У будь-якому разі на таке здатні лише добре підготовлені та організовані збройні сили. Зовсім поруч у Червоному морі крейсує величезне морське угруповання американського флоту. На базах у Саудівській Аравії зосереджені ударні групи літаків. Усі вони тільки чекають на наказ, щоб обрушитись на Іран. Не можна не враховувати й Ізраїль, який у разі великого конфлікту теж спробує усунути іранську ядерну загрозу. Про це його керівництво заявляє вже відкрито. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». У Вільшанській лікарні, що на Харківщині, відкриють відділення гемодіалізу. Нині майже 3 десяткам хворих доводиться їздити на цю процедуру до Харкова. Більше розкажуть мої колеги. Невеличка лікарня в селищі Вільшани під Харковом заснована ще 1918 року. Вона обслуговує понад 20 тисяч людей із сусідніх селищ. Та на відновлення сторічної будівлі в місцевому бюджеті бракувало грошей, тож лікарню ремонтують спільно з областю. Торік поновили рентген-кабінет. Лікар Тетяна Дзюман показує новий апарат. Пацієнт ліг, і далі ми вже все автоматично виконуємо функції. Тепер багато обстежень можна зробити на місці і не їхати до Харкова. Ну, немножко розширили можливості наші, там, по позвоночнику, можна скопію желудка робити, скопічні дослідження. В общем, намного лучше його возможности, чем были у нашего старого. Крім того, відновили дах, замінили вікна та енергозберігаючі, свіжий ремонт і в лабораторії. Зараз у лікарні ремонтують операційну. Майже 3 десятки людей із Вільшан попросили облаштувати тут відділення гемодіалізу, бо доводилось їздити аж до обласного центру. Тому що в Харкові людей багато, не справляються, і в Вільшанах багато. Хочуть таке вузлової, як в вузлової лікарні, от зробити відділення для гемодіалізу. Тому що все-таки тут і Багадуховський район, тут і Валковський район, і Дергачі, і в принципі і наша лікарня оказує допомогу достатньо великому кількості населення. Тут і Солоніцівка, і прилежачі поселки. Загалом планують облаштувати 10 місць для гемодіалізу. Покращити обіцяють не лише цю селищну лікарню. В цілому за 2019 год під реконструкцією і ремонтами зараз вже знаходиться більше 70 об'єктів медицини. Гуманітарна сфера – пріоритет на наступні кілька років в області. Ми будемо впевнено рухатися вперед і наращувати темпи і об'єми реконструкції і ремонту. За 3 роки в Харківській області планують відремонтувати всі лікарні. Галина Якушко, Світлана Шакерова, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», Харківська область. Українські Карпати лисіють просто на очах. І це попри те, що Верховна Рада удвічі збільшила штраф за незаконне вирубування лісів. Чому нищення не припиняється та як побороти корупцію в лісовій галузі? Далі в матеріалі. В Яблунському лісництві кипить робота. Мов підкошені одне за одним падають дерева. Процес вирубування схожий на лісовий апокаліпсис. Ялиця, смерека, бух. Їх сотні. І на жодному немає клейма, як і документів на вирубку. Чому ви документів біля себе не маєте? Мені не треба. Мені начальство повіло рубати, значить рубати.
За кілька днів тут вичистили більше гектара, бо грочанські сівники переконують, усе це рідколісся. Ну, рубаємо такі дерева погані, криві. Це рубка рідин йде, яка осталася після вітрів. Та на складах здорова і цінна деревина. Заниження реального обсягу та якості – найпоширеніша схема лісової корупції. Ну, подивіться. Що ви мені зразу то покажете? А оце? За гектар 40, отось і вийшло ці дуньки. У сусідньому Надвірнянському районі ситуація подібна. Лісовози ганяють і вдень, і вночі. Ну, це я знаю тільки одну. То, в общем, цілий день. Рано вверх, ввечері назад. Ружевник. Лісгосп місцевий, а хто рубає, я не знаю. У селі Черник про виробку знає кожен. Та говорити на камеру люди бояться. Останні роки, за словами активістів, лісники пиляють, прикриваючись санітарними рубками. Обсяг таких в області зріс щонайменше удвічі. Маніпулювати цим поняттям і цими санітарними рубками доволі зручно, тому що це є рубки, які позапланові. Тому що на планову рубку вже дані таксації, лісовідведення. Це план п'ятирічний заготівлі. І змінити в них будь-що важко. Прикриваючись санітарними рубками, просто здійснювати господарську діяльність, здійснювати звичайну лісоексплуатацію. Контролювати облік вирубаної деревини не допомагає навіть чіпування, адже бирки можуть використовувати повторно, а вивозять часто взагалі без жодної накладної. Кілька загружених лісовозів зустрічаємо просто на дорозі. На прохання показати документи лісники тікають. Масові незаконні виробки чи не щодня фіксують по всій області. Правоохоронці беруться лише за одиниці. Зазвичай завдяки тиску активістів та журналістів. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Двовладдя в Молдові закінчилося. Уряд Демократичної партії добровільно пішов у відставку, а лідери цієї політсили виїхали з країни. Чи означає це кінець кризи в Молдові, розбиралися наші кореспонденти. Напередодні в офісі Демократичної партії був вирішальний день. Від самого ранку зустрічі й наради. Увечері скликали екстрений брифінг. Прем'єр-міністр Павел Філіп і всі міністри від сьогодні йдуть у відставку. Це політичне рішення. Воно дасть змогу вийти з політичної кризи, в якій ми опинилися. Це чіткий знак, що Демократична партія не чіпляється за владу. У таборі суперників рішення привітали. У мене є новина для всього світу. Нарешті Молдова вільна. Ми хочемо подякувати всім, хто допомагав нам у ці скрутні часи. Демократи поступилися, але не здалися. Новий уряд на чолі з Майєю Санду визнавати наміру не мають. Незалежно від рішень, які прийматимуться в майбутньому, ми маємо чинні рішення Конституційного суду. Новий уряд діятиме незаконно, а державні службовці не зможуть легально виконувати рішення такого уряду. Але союзник Демпартії у цій кризі, Конституційний суд, теж дав задній хід. Свої рішення про незаконність коаліції та нового уряду анулював. Конституційний суд вирішив скасувати постанову від 7, 8 і 9 червня. Це рішення є остаточним. Йдеться про ухвали, які поклали початок конфлікту тиждень тому. Судді визнали, більшість у парламенті вчасно сформувати не вдалося, тож депутатів треба розпускати. Вже після цього на швидку руч коаліцію таки зібрали з непримиренних опонентів – проросійських соціалістів і проєвропейської партії АКУМ. І проголосували за новий Кабмін. Демпартія на чолі з негласним господарем Молдови, олігархом Володимиром Плахотнюком і старий уряд визнавати коаліцію відмовилися і вивели людей на вулиці. Значною підтримкою заручитися не вдалося. Та ЄС, США і Росія висловилися за нову владу. Тож нині, за повідомленнями молдовських ЗМІ, переможені демократи тікають із країни. Напередодні ввечері з аеропорту Кишинева вилетіли 5 чартерних літаків. 2 з них приземлилися в Україні. Припускають, що на борту була верхівка Демпартії та її очільник Володимир Плахотнюк. Водночас новий уряд уже став до роботи. Втікачів пообіцяли знайти і притягнути до відповідальності. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Відомі зірки закликають жителів німецького міста Герліц мудро та відповідально голосувати на виборах мера. Хто може очолити Герліц та звідки взагалі в Голлівуді дізналися про ці вибори, розкаже Тетяна Логунова.
Герліц – одне з найкрасивіших міст Німеччини, готується до голосування. Цієї неділі тут обиратимуть бургомістра. Усі шанси перемогти і стати першим ультраправим очільником міста має кандидат від партії «Альтернатива для Німеччини» Себастіан Віппель. Принаймні, у першому турі він випередив інших конкурентів з великим відривом, набравши 35% голосів. Виборами у Герліці зацікавилися і голівудські зірки, режисери, актори, продюсери. І це не випадковість. У саксонському місті знімали такі фільми, як, наприклад, «Готель Гранд Будапешт», «Читець», «Безславні виродки». Німці це місто жартома називають Герлівуд. Обирати відповідально і голосувати проти ненависті та ворожнечі. З таким закликом до жителів Герліца звернулися голівудські зірки. Підписи під відкритим листом збирав продюсер Мішель Сімон де Норм'є. Це посилання дружби. Цей лист нагадує про те, що Герліц спрямують у світ як відкрите, гостинне і космополітичне місто. Ми хочемо, щоб так було і надалі. Серед підписантів більшість німці. Ми не даємо жодних рекомендацій стосовно виборів, але зрозуміло, що ми хочемо, аби місто показало мужність, а не страх, залишилося і в майбутньому відкритим для світу. На відкритий лист вже відреагували і представники «Альтернативи для Німеччини». Вони теж звернулися до жителів міста із закликом не піддаватися зовнішньому впливу. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Легенди глем-року гурт «Кіс» уже у столиці. Літак музикантів успішно приземлився в аеропорту Київ. Учасники гурту вперше в Україні, а вже завтра шанувальники почують «Кіс» на НСК «Олімпійський». Там відбудеться перший в історії нашої країни, водночас останній концерт гурту, тому що музиканти завершують кар'єру. Своїм фанам обіцяють драйв, піротехнічні спецефекти, небачених масштабів та неповторні образи. Організатори переконують, глядачі почують найпопулярніші хіт групи. Який незвичайний арт-об'єкт відкрився на Марсовому полі в Парижі, як співробітники Білого дому привітали Дональда Трампа з днем народження та що знайшли копи в центрі Берліна. Про це та інше далі в нашому огляді. У Франції відкрився незвичний арт-об'єкт. Він присвячений мігрантам і біженцям з усього світу. Автором інсталяції під назвою «За стіною» є французький художник Сайб. Вона являє собою картину, на якій зображені руки, які тримають одна одну. Митець використав натуральні барвники і створив картину на зеленому газоні. Інсталяцію він розмістив на Марсовому полі. І довжина сягає 600 метрів. Сайб додав, що картина просто зникне, коли відросте трава. У Берліні поліцейські натрапили на 100-кілограмову бомбу часів Другої світової війни. Виявили її просто в центрі міста. Рятувальникам довелося евакуювати понад 3 тисячі місцевих жителів з небезпечної зони. Після чого на місце приїхали вибухотехніки, які за годину знешкодили небезпечний предмет. Наразі всі жителі повернулися до своїх домівок. Про постраждалих не повідомляється. Залишки бомби відправлять на експертизу, щоб встановити дату виробництва. Дональду Трампу 73. Американський президент напередодні відсвяткував свій день народження. З цієї нагоди працівники Білого дому вирішили привітати лідера США. Вони заспівали Трампу вітальну пісню прямо на подвір'ї. Саме там американський президент мав виступити перед представниками малого бізнесу на тему медичного страхування. Дональд Трамп подякував усім за подарунок і додав, що пісня в виконанні його друзів звучить неймовірно. У соборі Нотр-Дам відбудеться перша літургія після масштабної пожежі. Таким чином церковні лідери хочуть довести, що життя споруди триває, і невдовзі будівля буде готова прийняти відвідувачів з усього світу. Перше богослужіння відбудеться у боковій каплиці. Участь у ньому візьмуть не більше ніж 30 людей. Вони матимуть про собі захисні каски. Пожежа в готичному соборі сталася 15 квітня. Тоді вогонь частково зруйнував дах будівлі. Гітарист гурту Pink Floyd Девід Гілмор виставить на аукціон свою культову гітару. Fender Stratocaster 1969 року він придбав у Нью-Йорку і грав на музичному інструменті впродовж 40 років. Гітару виставлять на торги вже 20 червня. Усі гроші з продажу Гілмор пообіцяв віддати на благодійність. У Китаї відкрилася найбільша в світі виставка, присвячена іспанському художнику Пабло Пікассо. У виставковому центрі розмістять понад 100 робіт митця. Відвідувачі зможуть побачити картини, які Пікассо створював упродовж 30 років. В окремих залах виставлять також скульптури художника і ескізи, які так і не стали картинами. Пабло Пікассо помер 1973 року. Працював переважно в стилях кубізму, сюрреалізму та експресіонізму.
На Одещині неабиякої популярності набуває акція «Безкоштовні окуляри». Адже поганий зір – поширена проблема серед жителів регіону. Хто організував масштабну соціальну кампанію? Всі деталі далі. Безкоштовно видають окуляри більш ніж 3 роки. За цей час понад 14 тисяч жителів Одещини скористалися такою пропозицією. Попит великий, адже зазвичай люди витрачають близько місяця, щоб поїхати до Одеси, замовити в лікарні окуляри, не кажучи вже про гроші, які доведеться заплатити. А тут усе безкоштовно, розповідає депутат облради від опозиційної платформи «За життя» Віталій Саутьонков. Він, власне, й організував акцію. Ми за неділю вирішуємо цей вопрос. Приїхали спеціалісти на японському обладнанні, провели обслідування. Менше, ніж через неділю по індивідуальному рецепту кожен, хто прийшов, отримує свою пару очков. Технічними питаннями займається благодійний фонд Саутьонкова «Сильніше разом». Окуляри вже отримали жителі Білявського, Лиманського, Роздільнянського, Великомихайлівського районів, міста Южний та частини Одеси. Ось акція дісталася і віддаленого Захарівського, колишнього Фрунзівського району. Читали в газеті, бачили по телевізору, що вже всі райони пройшли. Я все время думала, коли ж це Фрунзовка буде? Я сліпа вже. Як мені приписують очки, то я буду на 10-му депі. У райцентрі та у прилеглих селах людей ретельно обстежує виїзна бригада лікарів-оптометристів і вже за кілька днів видають окуляри. Нормальні, нормально, да. Читати, далеко бачити. Спасибо всім. Організації, вашому колективу і всім, які за нас переживають і боліють. Дійсно, дуже великий спрос. Люди йдуть і просять провести дополнительні осмотри. Ми завжди йдемо на зустрічу і завжди виїжджаємо, удовлетворюємо потребності населення, навіть в такому самому необхідному, самому примітивному, але, тим не менше, дуже важном аспекте жизни. Этим самым мы пытаемся хоть немного внести свой вклад и улучшить качество жизни населения уже сегодня. За словами опозиціонера, акція триватиме. Можливо, фонду Віталія Саутьонкова доведеться навіть відвідати населені пункти повторно. З'ясувалося, що не всі встигли скористатися такою нагодою. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.